Історична і безпрецедентна подія. Саме так президент Європейського парламенту Мартін Шульц назвав одночасне голосування депутатів Європарламенту та Верховної Ради щодо ратифікації угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Подію схвалили і інші високі представники Євросоюзу, спільні заяви президента Єврокомісії Жозе Манелі Барозу та президента Європейської Ради Германа Ван Ромпея. Наголошується, що угода про асоціацію є проектом трансформації України в сучасну та процвітаючу європейську демократичну державу. За 355 рішення прийнято. Вітаю! У Верховній Раді та Європарламенті угоду про асоціацію ратифікували цілковитою більшістю. Однак злагодженому голосуванню передувала складна дипломатична робота. Тепер, після російської агресії, угода розглядається у контексті переговорного процесу для досягнення миру на українському сході. Київ та Брюссель не змінили у тексті угоди ані слова, але домовилися відтермінувати імплементацію положення про зону вільної торгівлі між Україною та ЄС. Єврокомісар з питань розширення європейської політики сусідства Штефан Фюле, один із прибічників асоціації, зауважив, причини для такого рішення були вагомі. Росія чітко дала зрозуміти, що тільки на асоціацію ратифікують, Москва застосує подальші економічні обмеження. На додаток до військової загрози ми стоїмо перед загрозою повномасштабної економічної та торговельної війни. Сьогодні 16 сентября, время 10 часов, ми починаємо нашу роботу. Показово, що 16 вересня, у день, коли парламенти ЄС та України одночасно ратифікували угоду про асоціацію, українська євроінтеграція та допомога західних країн Києву була ключовим питанням порядку денного Російської Держдуми. Цими ж днями міністр економічного розвитку Росії Олексій Улюкаєв заявив, російський уряд все ж таки має намір затвердити постанову про запровадження мит для України, а потім відкласти її застосування. Якщо буде ратифікація, відповідно, з 1 листопада 2014 року, угода про асоціацію з усіма позиціями, які у нас викликають занепокоєння, набуде чинності, то рівно симетрично з цієї ж дати ми запровадимо захисні заходи, а саме ті, про які ми попереджали наших колег. Тиск Кремля не в змозі зупинити зближення України з Євросоюзом, вважають єврооптимісти у Києві. Серед них і міністр закордонних справ Павло Клімкін, один із головних прихильників європейського курсу України. Угоду вважає спільним надбанням громадян України та ЄС. Переконаний, ратифікація документа всіма країнами Об'єднаної Європи, яка зазвичай триває від 1 до 3 років, цього разу відбудеться у стислий термін, оскільки більшість членів ЄС уже висловили свою підтримку Україні. В деяких країнах, де має місце двопалатний парламент, процес, звичайно, буде йти не так швидко, але я абсолютно впевнений, що угода запрацює і запрацює дуже скоро. Ми працюємо в кожній країні над тим, щоб це відбулося швидше. І мені, до речі, мої колеги, міністри закордонних справ ЄС, обіцяли, що це відбудеться швидше, ніж звичайна практика. Україна ж найближчими роками працюватиме над реалізацією асоціації з ЄС, утілюватиме задекларовані реформи. Уряд уже затвердив план імплементації угоди до 2017 року. Для розробки плану імплементації ми запросили наших найкращих друзів, які робили такі самі плани з Польщі, з Литви. З нами будуть працювати німецькі експерти. Тому ми працюємо разом з Європейським Союзом. Це є те, що в принципі є спільною стратегією нашого Європейського Союзу. Черговим проявом консолідації міжнародного співтовариства стала заява Ради Європи на захист України. Авторитетна міжнародна організація визнала присутність російських військ на українській території і закликала Москву припинити агресію.